У другій частині лекції, присвяченій молекулярній генетиці, ми розберемо питання репарації ДНК. Розглянемо наступні види пошкоджень ДНК – апуренізація, дезамінування, метилювання, пірімідинові димери, розриви в ДНК, поперечні зшивки і як вони репаруються. Друге питання нашої лекції – репарація ДНК. Перш за все слід зазначити, що молекула ДНК стабільніша, ніж молекула РНК – тому що дезоксирибоза стійкіша за рибозу, ДНК має подвійну спіраль, комплементарні ланцюги, з'єднані водневими зв'язками, і крім того, її структура підтримується спеціальними ферментами, які виправляють певні пошкодження в молекулі ДНК. Репарація ДНК – це виправлення клітиною хімічних пошкоджень у молекулі ДНК, відновлення її нативної структури. Репарація перешкоджає утворенню мутацій. Вона здійснюється різними ферментами. Існують різні системи репарації, що доповнюють одна одну. Видами репарації ДНК є наступні: ексцизійна репарація, рекомбінаційна або постреплікативна репарація, сос-репарація, світлова і темнова репарація. Ця класифікація доволі умовна, тому що ми побачимо пізніше, що ексцизійна та рекомбінаційна репарація – це види темнової репарації. Можливість репарації ДНК багато в чому забезпечується її структурою – подвійною спіраллю, яка складається з комплементарних ланцюгів. Ще раз подивимося на картинку праворуч. Якщо якийсь нуклеотид в одному ланцюгу буде пошкоджений або видалений, то існує другий ланцюг ДНК, в якому знаходиться нормальний нуклеотид, до якого, за правилом комплементарності, може бути підібраний той правильний, який був видалений. І таким чином будова ДНК буде відновлена. Детально питання репарації розглядається в курсі біохімії, а ми лише зробимо коротенький огляд різних видів репарації. При ексцизійній репарації, а слово «ексцизія» означає видалення, спеціальні ферменти, нуклеази, видаляють одноланцюгову ділянку, це може бути приблизно 14 пар нуклеотидів у прокаріот, або десь біля 30 пар нуклеотидів в еукаріот, яка містить ушкоджені або неправильно спарені нуклеотиди. Потім у цьому місці ДНК-полімераза заново синтезує нормальну послідовність, яка комплементарна ділянці другого ланцюга. Потім ДНК-лігаза з'єднує синтезований фрагмент зі старим ланцюгом. Більш детальну картинку ми побачимо на одному з наступних слайдів. При рекомбінаційній репарації пошкоджена ділянка ДНК за допомогою спеціальних білків заміщується ділянкою гомологічного ланцюга другої молекули ДНК, тобто шляхом рекомбінації. Це дуже складний механізм, ми його розглядати не будемо. Оці два види репарації, ексцизійна і рекомбінаційна, відбуваються незалежно від променів видимого світла, тому є видами темнової репарації. Інший вид репарації, світлова репарація, активується променями видимого світла. Вона буде розглянута далі. Якщо в молекулі ДНК видаляється велика кількість одноланцюгових ділянок, активується спеціальна SOS-система репарації, при якій пусті місця хаотично заповнюються будь-якими нуклеотидами, що призводить до виникнення мутацій. Ця система репарації гарно вивчена на бактеріях, на кишковій паличці і Escherichia coli. Які ж існують види пошкоджень ДНК? Апуренізація, дезамінування, метилювання – утворення пірімідинових димерів, наприклад, утворюються тимінові димери, розриви ланцюгів і утворюються поперечні шивки. Ми їх детально розберемо. Тут слід зазначити, що пошкодження ДНК – це ще не мутації. Хоча дуже часто можна почути такий вираз, що ось відбулося пошкодження, виникла мутація. Чому це не мутації? Тому що ці пошкодження можуть бути виправлені спеціальними системами репарації. А ось якщо пошкодження призведуть до заміни нуклеотидів, і такі заміни збережуться в дочірніх молекулах ДНК, то тоді вже можна сказати, що виникла мутація. Розглянемо перший вид пошкодження в ДНК – апуренізація. Апуренізація або депуренізація – це втрата нуклеотидом пуринової основи. Подивимося на малюнок праворуч. Напроти тиміна знаходився аденін, а тепер він відсутній. Напроти цитозина знаходився гуанін, а тепер він відсутній. Тобто залишається лише, так би мовити, гола дезоксирибоза,
не приєднана до ніякої азотистої основи. Зрозуміло, що внаслідок такої зміни в будові ДНК стають неможливими реплікація і транскрипція. Виправляється це пошкодження система ексцизійної репарації, тобто вирізається ушкоджений фрагмент ДНК і замінюється нормальними нуклеотидами за допомогою фермента ДНК-полімерази, або шляхом сос-репарації, внаслідок якої, як ми вже зазначили, виникає мутація або кілька мутацій. Наскільки актуальне таке пошкодження? В одній клітині з савців відбувається спонтанна, тобто не спричинена якимось спеціальними факторами, втрата близько 10 тисяч пуринів на день. Тому апуринізація є основною причиною спонтанних мутацій. Прикладом фактора, який спричинює втрату великої кількості пуринів, а саме гуанінів, може бути афлатоксин. Він виробляється цвіливими грибами роду Аспергілюс, які розвиваються на насінні, що погано зберігається. Це насіння злаків, бобових, особливо арахісу. При важких отруєннях вражається печінка, виникає афлатоксикоз і розвивається рак печінки внаслідок багатьох мутацій в молекулі ДНК. Другий вид пошкоджень – дезамінування. Дезамінування – це процес відщеплення аміногрупи NH2 від органічної молекули. Дезамінування азотистих основ молекулі ДНК, а саме дезамінування аденіну, цитозину, відбувається спонтанно або під дією хімічних речовин. Наприклад, дезамінування цитозину, подивимося на малюнок, призводить до утворення урацилу. І якщо урацил не видаляється з молекули ДНК, то під час реплікації він спаровується з аденіном, який в наступному акті реплікації буде паруватися з тиміном. В результаті пара CG буде замінена парою ТА, тобто виникне мутація. В одній клітині з савців протягом доби дезамінується близько 100 цитозинів. Частина цитозинів ДНК існує в метильованому вигляді, тобто до них приєднана метильна група. І дезамінування метильованого цитозину призводить до утворення тиміну. Така заміна на нормальну азотисту основу не розпізнається системами репарації і спричинює утворення мутації. Пара CG замінюється на пару TA. Таким чином ми бачимо, що дезамінування – доволі небезпечний процес зміни в будові ДНК. Метилювання – це приєднання до органічної молекули метильної групи CH3. Метильні групи переносяться на азотисті основи метилтрансферазами. Слід зазначити, що метилювання ДНК – це, в принципі, нормальне явище. Метилювання азотистих основ відіграє важливу роль у регуляції генної активності. Неактивні гени метильовані більшою мірою, активні гени метильовані меншою мірою або взагалі не метильовані. У більшості клітин тварин метильовано близько 5% цитозинів, а в деяких рослин – понад 50%. Надлишкове метилювання вимикає гени, пошкоджує функціонування клітини, спричиняє утворення раку. Також слід зазначити, що крім метилювання існує і етилювання, приєднання етильної групи C2H5. Метилювання та етилювання є різновидами алкілування. Деякі алкілувальні речовини – циклофосфамід, мелфалан – використовуються в хіміотерапії раку. Дуже цікавим і важливим різновидом змін в молекулі ДНК є пірімідинові димери. Що це таке? Пірімідиновий димер – це два сусідні пірімідинові залишки в одному ланцюгу ДНК – тимін-тимін, цитозин-цитозин або тимін-цитозин, цитозин-тимін, які йдуть підряд в одному ланцюгу, які з'єднані один з одним додатковими ковалентними зв'язками з утворенням циклобутанового кільця. Ось подивимося на малюнок праворуч. Тут, зрозуміло, не дуже в масштабі намальовано, розмір дезоксирибози фосфатної групи зменшено, для того, щоб ми звернули увагу саме на те, що відбувається з тимінами. Два сусідні тиміни, п'ятий і шостий карбони одного тиміну, з'єднуються ковалентними зв'язками з п'ятим і шестим атомами карбону наступного тиміну і утворюється так званий тиміновий димер. Внаслідок формування тимінових димерів деформується спіраль ДНК, руйнуються водневі зв'язки між тиміном і аденіном в комплементарному ланцюгу. І зрозуміло, порушується реплікація ДНК,
фермент ДНК полімераза доходить до тимінового демеру і не може зрозуміти, що воно таке, які підбирати комплементарні нуклеотиди в тому ланцюгу, що синтезується. Пірімідинові демери утворюються внаслідок впливу ультрафіолетового випромінювання при максимумі поглинання променів з довжиною хвилі близько 260 нанометрів. Ось ми бачимо на малюнку ліворуч. 240, 260, 280 нанометрів довжина хвилі світла. І якраз 260 – це максимум поглинання світла нуклеотидами. Праворуч піде видимо світло, а ліворуч – рентгенівське випромінювання. Ультрафіолетове світло не дуже сильно активне, і тому енергія, яку отримує клітина, молекула ДНК, використовується на формування зайвих додаткових ковалентних зв'язків між сусідніми пірімідинами. Як клітина виправляє таке пошкодження? Існують два види репарації пірімідинових димерів. Перший називається світлова репарація або фоторепарація або фотореактивація. Спеціальний фотореактивуючий фермент, який називається фотоліаза, активується під впливом променів видимого світла і розриває зайві додаткові зв'язки в димері. Фотоліаза є в багатьох організмів – від бактерій до сумчастих тварин, але відсутня в плацентарних ссавців і в людини. Другий вид репарації, який реалізується у плацентарних ссавців і в інших організмів – це темнова репарація. Називається вона так, тому що на відміну від світлової репарації не залежить від світла. Може відбуватися як вдень, так і вночі. В роботі задіяна велика кількість ферментів. Спочатку спеціальний мультиферментний комплекс сканує ДНК. На малюнку праворуч ми якраз бачимо те місце, де утворився тиміновий димер між двома сусідніми тимінами. Він відокремлений від другого ланцюга, тому що не можуть утворитися тут водневі зв'язки. І ось оцей комплекс ферментів, який показаний світло-оранжевим кольором, рухаючись вздовж молекули ДНК, розпізнав цей тиміновий димер і зупинився. Ендонуклеази розрізають фосфодиефірні зв'язки перед і після цього тимінового димеру. Видаляється доволі величенький сегмент ланцюга ДНК, який містить тиміновий димер. Потім ДНК-полімераза заповнює проміжок, але не здатна приєднувати новий синтезований ланцюг, який показаний червоним кольором, і старий ланцюг, який показаний блакитним кольором. Цю операцію з'єднання нового ланцюга зі старим здійснює ще один фермент – ДНК-лігаза. Вона зшиває новий і старий ланцюги ДНК. Таким чином, клітина виправила це пошкодження. У деяких людей може існувати порушення системи репарації тимінових димерів, унаслідок чого накопичуються мутації, і це призводить до розвитку пігментної ксеродерми – хвороби, яка була описана у 1874 році. Вона трапляється доволі рідко, з частотою 1 на 250 тисяч осіб. Розрізняє щонайменше 8 типів пігментної ксеродерми, які позначаються XPA, XPB, XPC, XPD, XPE, XPF, XPG і XPV. Тобто ці форми пігментної ксеродерми викликані ушкодженнями 8 різних білків, гени яких локалізовані в аутосомах номер 2, 3, 9, 11, 13, 16 і 19. Різні форми пігментної ксеродерми – це аутосомно-рецесивні захворювання. Характеризується хвороба сухістю, чому і ксеродерма – суха шкіра, підвищеною чутливістю шкіри до ультрафіолетових променів, світлобоязню, наявністю пігментних плям, чому і пігментна називається, і раком шкіри і очей. Тобто ускладненням пігментної ксеродерми є розвиток меланоми. На відкритих частинах тіла з'являються пігментовані плями, спочатку у вигляді ластовиння, потім різної форми папілом, родимок на ніжках, що збільшується. Пізніше виникають злоякісні пухлини, базально-клітинна карцинома, меланома, і хвороба закінчується летальним кінцем. Дві третини хворих гине до настання статевої зрілості. І ще один вид пошкоджень ДНК – розриви ланцюгів. Може існувати одноланцюговий розрив, і він дуже легко репарується ферментом ДНК-лігазою, яка просто відновлює фосфодіефірний зв'язок між двома сусідніми нуклеотидами. Дволанцюгові розриви репаруються важко,
Особливо, якщо вони знаходяться не тільки поруч один з одним, а строго напроти один одного. Часто система репарації не справляється з таким пошкодженням, і тому молекула ДНК розпадається на дві частини. Відбувається фрагментація хромосоми. В принципі, генні інженери в пробірці можуть з'єднати отакі два фрагменти ДНК з так званими тупими кінцями. Але для цього потрібна дуже велика концентрація ДНК-лігази. В клітині ж такої концентрації немає, умови такі не досягаються, і молекула ДНК, повторю, розпадається на частини. Розриви спричинюються іонізуючою радіацією. Це рентгенівські промені, гамма-промені, космічні промені. Іонізуюча радіація руйнує фосфодіефірні зв'язки. Ми знаємо, що після аварії на Чорнобильській атомній електростанції багато людей загинуло. Загинуло від променевої хвороби. Якраз причиною цього захворювання була фрагментація хромосом внаслідок виникнення отаких доланцюгових розривів. Останній вид пошкоджень молекулі ДНК – це міжланцюгові поперечні зшивки. Вони з'єднують комплементарні ланцюги молекули ДНК ковалентними зв'язками. Два ланцюги в деяких місцях з'єднані міцним ковалентним зв'язком. Такі зв'язки надзвичайно шкідливі для клітини, оскільки через них припиняється реплікація і поділ клітин. Два ланцюги не можуть від'єднатися один від одного під час реплікації. Деякі лікарські засоби, що спричинюють міжниткові поперечні зшивки, використовуються в хіміотерапії раку, тому що вони зупиняють клітинний поділ. Наприклад, цисплатин, мітоміцин-С, псоролен і азотні аналоги іприту.